На ютуб-каналі Netflix вийшов перший трейлер драми «Пральня» із суперзірковим складом голівудських акторів. Ролі у стрічці виконали Меріл Стріп, Шерон Стоун, Антоніо Бандерас, Гері Олдмен і Девід Швімер. У центрі сюжету героїня Меріл Стріп, яка допомогла виявити і оприлюднити панамські архіви з даними про офшори відомих політиків і селебріті. Прем'єра фільму відбудеться на Венеціанському кінофестивалі, який стартував напередодні. Редактор